Інженерінгова школа – то спільний проект компанії «Ноосфера» та провідних університетів України. В рамках програми топ-менеджери впливових компаній діляться зі студентами вузів знаннями і практичним досвідом. Цього разу викладачі провели екскурсію для дітей, аби з раннього віку залучати їх до науки. Ну, це, мабуть, єдине місце, де можна отримати експертизу при створенні своїх нових проєктів. И более того, получить еще финансирование на развитие своего проекта. То есть, если проект интересен, и молодые люди хотят поучаствовать или в развитии существующего проекта, или свой собственный продвинуть, что было бы вообще идеально, пускай приходят к нам, мы с ними пообщаемся. Для дітей підготували цікаву програму. Їм показували технології користування 3D-принтерами, їх здібності та види. Також дітям розповіли і про квадрокоптери. Ну, прежде всего, у них є інтереси пощупать, да? То есть это живое общение с менторами, которые могут рассказать, ответить на конкретные вопросы, которые у них возникают. Наверное, это самое главное, что их притягивает. Одно дело смотреть онлайн 3D-принтеры, как они работают, другое дело приехать и посмотреть вживую, пощупать образцы, которые получаются в результате 3D-печати. Всі діти уважно слухали викладачів та з захватом дивилися на новітню техніку. Мені дуже цікаво, сподобалось. Я би ходила сюди. Мені сподобалось то, що гіпс, он не означає цвітний, он білий, а краситься за счет клея цвітного. І мене удивило те, що квадрокоптер появился именно в 1922 году, а не то, як всі подумали, що в 2000-м. Потому что ожидание, что 2000-й как-то более развитый год, чем 1922. Також школа інженерії зовсім безкоштовна та відкрита для усіх охочих. Тож, якщо у вас є потенційні здібності в інженерії та інформатиці, не зволікайте. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».